6 бігових доріжок по колу зі спеціальними розмітками, ями для стрибків і сектор для метання. Так виглядає легкоатлетичне ядро Поділля після завершення будівельно-монтажних робіт. Коли закінчиться реконструкція, тут займатимуться місцеві бігуни, стрибуни та метальники. І можна буде проводити молодіжні змагання з усіх легкоатлетичних дисциплін. Біг на короткі дистанції 100-200, естафета на 800 метрів. Біг на 3000 кілометрів з преодоління водної прегради. Затім прыжки в висоту, прыжки в шестом, прыжки в длину, тройні прыжки. Реконструкція легкоатлетичного ядра торкнулася всього спортивного комплексу. Зокрема, починаючи з 2012 року, тут скоротили кількість місць на глядацьких трибунах. Тоді було зроблено демонтаж, частковий демонтаж трибуни, розібрано асфальтове покриття, перенесено одну мачту і якби засипана щебенева основа під асфальтування. От, і розібрана огорожа, яка по периметру є стадіону. І такі підготовчі основні будівельні роботи були виконані в грудні місяці 2012 року. Для повноцінної роботи легкоатлетичного ядра залишається закупити і встановити устаткування. Зробити це планують до кінця цього року. Обладнання – це диски, списи, молоти, ядра, обладнання для стрибків, жердини, стійки для висоти, мати для приземлення і так далі. Стартові кводки, бар'єри і багато-багато іншого, там вимірювальна техніка, засоби фіксації фінішу, старту і так далі. Тобто це вже є сугубо як обладнання, яке не потребує погодних вимог. Але без нього повноцінно відкрити і запустити ядро ніяк не вдасться. Реконструкція триває, але вона не завадить проведенню спортивно-масових заходів. Зокрема, вже цієї неділі на Поділлі відбудеться матч 16-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, у якому Хмельницький клуб Поділля зіграє з Енергією Херсонської області. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук, Максим Захарченко для інформаційного випуску.